В ефірі телекомпанії «Круг новини» в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Одесити звернулися до президента України з проханням провести аудит діяльності міської ради та безпосередньо Геннадія Труханова. Добра справа або авантюра мерії. Громадське об'єднання «Антикорупційний штаб» підкриває подробиці здійснення проєкту «Громадський бюджет». Конкурси, ігри та солодощі. В міському саду відзначили День захисту дітей. В Одеському біопарку знову поповнення. Тут народилися кулан, бізон та африканські корови. Провести аудит діяльності Геннадія Труханова та всіх міських чиновників, наближених до мера, вважають за необхідне одесити. Громадські активісти, які постраждали від нападів бойовиків, і журналісти записали відеозвернення до президента України. Протистояння громадських активістів і журналістів нинішньому керівництву міста почалося з першого дня правління Геннадія Труханова. Численні порушення закону, в тому числі напади на опозиційних активістів і перешкоджання журналістській діяльності, так чи інакше пов'язані з діями команди мера. До недавнього часу міський голова користувався підтримкою центральної влади. Здравствуйте, Владимир Александрович. Ми віримо, що 20 мая цього року в Україні закінчилась епоха портретів президента в провласних кабінетах. Надеемся, что выбрали президента, для которого слова «государство», «справедливость», «закон», «украинец» – не пустой звук. Вже зараз потрібно провести аудит діяльності мера Одеси Труханова. Саме зараз. Вони 5 років грабували і гвалтували наше місто Одеса. А зараз вони будуть намагатися сховатися за депутатською недоторканністю. Ми ті одесити, які системно протистоять безпредельним діям одеської городської, відкровенно бандитської влади. І іменно за це нам і нашим сім'ям угрожали. На нас нападали, нас били, в нас стріляли. Іменно за це нас питались убити. Громадські діячі Одеси, на яких були скоєні напади, чекають від вас активних дій у розслідуванні цих злочинів. Необхідно детально розглянути результати роботи місцевої влади в таких актуальних для одеситів питаннях, як воровство громади собственності, проведення ремонтів дорог, домів і пам'ятників архітектури, виділення в оренду землі і положення інвесторів недостроїв. Сьогодні ми звертаємося до вам, Володимир Олександрович, і ко всьому Совету національної безпеки и обороны Украины. Услышьте нас, не потеряйте Одессу. Мы ждем президента. Нам нужен аудит. Социально активные одесситы вважають, что президент повинен втрутиться невідкладно. В іншому випадку, безкарність місцевої влади під керівництвом Геннадія Труханова може привести до непоправних для міста наслідків. Служба безпеки України порушила справу щодо незаконного доступу Геннадія Труханова до державної таємниці України у зв'язку з наявністю у нього російського громадянства. Про це повідомляє інтернет-видання «Інформаційна волна». Як повідомляє інтернет-ресурс, інформаційна волна з посиленням на керівника міського відділення «Народний рух України» Михайла Козаканя, цитуємо, СБУ в Одеській області внесла до ЄРДР відомості за фактом незаконного доступу мера Одеси Геннадія Труханова до державної таємниці України в зв'язку з наявністю у нього російського громадянства. Принципово для всіх нас питання в порядку, встановленому законом, офіційно задокументований факт злочину. Злочину громадянина Росії на території України під час війни, злочину проти державності, прокоментував Козакон. У зі ЄРДР йдеться, що справу відкрито за статтею Кримінального кодексу України. Підробка документів, печаток, штампів та бланків, їх збут, використання підроблених документів. Правопорушення карається штрафом до 70 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. У документі зазначено короткий виклад обставин, які можуть свідчити про вчинення злочину. Підробка Трухановим документів з метою їх подачі до допуску до Держтаємниці України. Досудовим розслідуванням кримінальної справи буде займатися слідчий відділ ОСБУ в Одеській області. Нагадаємо, Приморський райсуд Одеси ще 21 березня задовольнив позов одеського громадського діяча Михайла Козаконя та зобов'язав СБУ Одеської області внести заяву про злочин в ЄРДР та почати досудове розслідування. Кінець цитати. Проєкт мерії «Громадський бюджет» на ділі є вельми сумнівним підприємством. Громадське об'єднання «Антикорупційний штаб» провело дослідження, в ході якого з'ясувалися скандальні подробиці.
Сама по собі ідея громадського бюджету дійсно корисна. Пропозиції лунають з боку народу, а міський бюджет їх фінансує. Проєкти спрямовані на благоустрій міста та викладаються на сайті мерії. Питання в тому, хто і як їх здійснює. За два роки таких проєктів набралося 388, реалізовано всього 15. Одна з перешкод – умови тендера на проведення робіт. І можна заходити на тендер тільки в тому випадку, якщо в тебе дуже класні стосунки з Одеською міською радою. Бо якщо в тебе погані стосунки, то тебе просто знищать. І ти не отримуєш по цьому тендеру жодних грошей. Там прямо так написано, що в разі відсутності коштів ми можемо не виплачувати кошти. Або якщо фірми, які свої, тобто наближені до Одеської міської ради, отримують виплату коштів від одного дня, там, два тижні, тобто можна подивитися через сайт 007, як швидко вони отримують, то фірми, в яких стосунки гірше, можуть чекати місяцями. Міська влада знайшла спосіб обійти тендери. Обсяг робіт ділиться на кілька дрібних договорів. Вартість кожного менше необхідного мінімуму для проведення тендеру. Фактично, замовлення отримує один бізнесмен. З 15 закупівель тільки 5 є тендерними, конкурентні. Точніше, навіть не, я б не сказав, що вони конкурентні. Вони тендерні. І 67% проводиться без тендеру. Наприклад, Вінницьку міську раду, яка набагато менше, ніж Одеська витрачає на закупівлі, але економія її набагато більше. Мене зацікавило, чому? Тому що в них 67% всіх закупівель ремонтних робіт є конкурентними. А в Одеській міській раді менше 3% конкурентних робіт, ну близько 3% конкурентних робіт є конкурентними. Звіти про здійснення проєктів нагадують матеріали кримінального провадження. Так, наприклад, за планом в міських підземних переходах повинні бути встановлені 8 підйомників для інвалідів на суму понад 4 мільйони гривень. Поставили тільки один. Де поділися ще 7? Або куди пішли бюджетні гроші? А ось проєкт із зменшення кількості пилу. На трьох вулицях – Дерибасівській, Ришелєвській та Екатеринівській – встановили решітки навколо дерев, а землю під ними посипали камінчиками. Та й то не скрізь. Активісти антикорупційного штабу з'ясували, у нас ця розкіш коштує 13 тисяч гривень, в інших місцях – 1300, тобто в 10 разів дешевше. І так далі. Зрозуміло, що пристойні люди втрачають інтерес до проєкту. У 2017 році було зареєстровано 223 пропозиції, в минулому – 165. З початку нинішнього – поки тільки 95. Хоча ідеї у народу, напевно, є. Немає довіри до влади. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, телекомпанія «Круг». У минулі вихідні відвалився шматок декору фасаду будинку Навроцького, пам'ятника архітектури кінця позаминулого століття. Пригода сталася вночі. За словами одеситів, шматок, який відвалився, нікого не зачепив. Вранці частину фасаду все ще лежали на землі біля будинку. Великий шматок декору, ліва каріатида, відвалилася з відреставрованого фасаду даного пам'ятника архітектури. Фотофакт виклала на своїй сторінці у Фейсбуці одеситка Анна Купрій. Як повідомляє інтернет-видання Пушкінська.нет, реставратори будинку Навроцького незаконно надбудували цілий поверх і попутно зникли безліч елементів декору. За словами начальника управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міськради Павла Остапенко, туди відправили інспекторів, щоб з'ясувати, чи є у власників квартир охоронний договір. Крім того, буде з'ясовано, коли востаннє проводились там реставраційні роботи і хто був саме замовником цих реставраційних робіт і виконавцем. І, звісно, якщо є певний термін по цих роботах, то буде наголошено виконавцю про здійснення відповідних заходів щодо відновлення цієї фігури. На щастя, у результаті інциденту ніхто не постраждав, хоча біля будівлі щодня ходить велика кількість людей. Будинок Навроцького знаходиться біля оперного театру. Будинок побудований у 1891 році за проєктом архітектора Яценко. В цьому будинку з 1897 року розміщувалася редакція газети «Одеський лісток». В Одесі відзначили День захисту дітей. За традицією, в цей день в місті відбулося безліч розважальних заходів, в тому числі для маленьких одеситів. Було організовано свято в самому центрі міста – міському саду. Одеський міський сад минулу суботу став центром уваги не тільки публіки, що прогулюється, а й зовсім маленьких одеситів, а також їх мами, тат, бабусь та дідусів. За традицією, в День захисту дітей благодійний фонд «ЦІАЦАН» спільно з Вірменською громадою організували незабутнє свято, конкурси, розваги, ігри і, звичайно, самі різні смаколики. Все це було подаровано городянам в міському саду Одеси. На
наш благотворительный фонд «Циан» вместе совместно с армянской общиной организовывает праздник. Праздник для деток, чтобы они провели хорошо время, почувствовали вот этот миг детства, который не должен уходить на самом деле никогда. Потому что ребенок, он всегда внутри ребенок, и даже когда будет взрослым человеком. Даем почувствовать им капельку веселья, в этом нам помогают аниматоры. Угощения разного рода, это фрукты, это всякие вкусности. Пытаемся придать детям какой-то, наверное, веселой атмосферы, скажем так. Это все благотворительность, абсолютно. Это подарок для наших деток города Одессы. Кто присутствует рядом, мы их приглашаем, поэтому, думаю, хорошо проводят время. День захисту дітей – дивовижне свято, причому для дорослих також. Адже саме в цей день вони можуть не тільки подарувати маленьку казку своїм дітям, а й зануритися в дитинство самим. І теж взяти участь в конкурсах зі своїми дітьми на рівних, а також спробувати солодощі. Адже врешті-решт немає такого дорослого, хто не мріяв би знову відчути смак дитинства. Все нравится. Организация, просто очень много людей, больше даже, чем в прошлом году, это радует. Все узнают. Ну, здорово. Мы всегда выбираем Горсад, потому что здесь самые крутые праздники. У нас море впечатлений, ребенок сказал, что это самый лучший в мире праздник. У нас эмоции от всего. Куча деток, все красивые, все нарядные, все в хорошем настроении. Деткам раздают сладости, это им самое главное. Але, звичайно, найщасливішими були діти. І це саме важливе. Укращення нравится. Кататься нравится. Играться нравится. С друзьями. Ми рисували картини. Зберігали на записках. Танцую и играю. Тут так хорошо, и танцевать можно, и все. Красиво тут. І нехай День захисту дітей відзначається лише раз на рік. Напевно, найважливіше, щоб цей день з цими маленькими дитячими радощами вони запам'ятали на все своє життя. І ставши дорослими, могли поділитися ними вже зі своїми дітьми. Одеська команда «Папашон Шато Грона» стала бронзовим призером клубного чемпіонату України зі швидких шахів, який пройшов у Чорноморську. Одеська команда «Папашон Шато Грона» завоювала на турнірі бронзові медалі, пропустивши вперед тільки самих головних фаворитів – Федерацію шахів Києва та Федерацію шахів Дніпра, яким дісталося золото. І знаменитий вже клуб з грізною назвою «Вінницькі вовки», де потрібно відзначити у нинішньому році в ролі лідера виступив одесит Станіслав Богданович. У другий і останній день турніру «Папашон Шато Грона» у впертій боротьбі поступилися київсько-дніпровської дружині з мінімальною різницею в рахунку 2-5-3-5. Перемоги у трьох інших матчах дня, в тому числі над вовками, також з найменшою можливою різницею в рахунку, у результаті вистачило для третього підсумкового місця. Наздогнати вінничан одеситам не дозволили очкові втрати першого ігрового дня. Проте призове місце головної одеської команди швидкого турніру, основу якої складали досвідчені вікові гравці, підтвердження класу і безсумнівний успіх. Поставлене спортивне завдання виявилося виконаним. Всього в репід-чемпіонаті боролися 17 команд з багатьох регіонів країни. В одеському біопарку спостерігається справжній бебі-бум. Всього за один місяць тут з'явився на світ кулан, дали потомство африканські корови ватусі, а також народилася дитинча американського бізону. Одеський біопарк – дивовижний світ тварин, побувати в якому може будь-хто. І ще особливо чудово тут створені всі умови не тільки для відвідувачів, але й мешканців біопарку. Може, тому тут так часто народжуються малюки. Деякі вже встигли підрости, наприклад, жираф, маля, народжене декілька місяців тому, вже вільно ходить по вольєру. І хоча далеко від мами Яши він все одно не йде, видно, що поступово він долучається до дорослого життя жирафи. Маленький, да, мы маленького даже стараемся, чтобы он не подходил и не ел с рук людей, потому что все-таки он еще развивается, и он питается молоком, и уже приступил кушать сено. Начал кушать сено. Если вы обратите внимание, для него сделаны кормушечки, соответственно, его росту. Що стосується сімейної пари жирафів Яши та Веселя, вони, як і раніше, раді пригоститися смакотою у вигляді соковитої морквини або солодких яблук. Кушает, мило общается, ведь абсолютно не агрессивный. Все это делает очень нежно и, скажем так, с удовольствием. Как зовут?
Василій. А ось найменшим мешканцям біопарку поки і яблука, і сіно протипоказані. І ягодиці малюкам харчуються вони виключно молоком матері. Так у африканських корів Ватусі народилися відразу двоє – хлопчик та дівчинка. Це африканська корова Ватусі. В принципі, в Африці їх використовують як звичайних наших коров. Але у них є удивительна особливість. У них дуже великі рога, які досягають там 1,5 метрів. І потрібні вони для того, щоб охолоджувати організм. Тобто в них дуже багато капілярних сосудів, які працюють як радіатори, ці рога. Цей вольєр – своєрідний ізолятор для новороджених копитних. Поки малюки не підростуть, їм доведеться перебувати тут, під наглядом мам та співробітників біопарку. Виняток – малюк бізона. Тільки йому дозволяється виходити, що називається, в світ. І на те є свої причини. В случае с бизоном мы просто разрешили маме ходить по сафари, потому что там группа бизонов, и это достаточно крупные животные, которые защищают своего теленка. В случае с коровами, то есть их недостаточное количество, чтобы два теленка защитить, и мы немножко, скажем так, поддерживаем их отдельно для того, чтобы телята могли окрепнуть. Потому что, если вы обратили внимание, у нас на сафари ходят и страусы, куланы, верблюды, водяной буйвол азиатский, поэтому и каждый вид животного защищает свою территорию. И малыш может не понимать, на чью территорию он зашел. И для того, чтобы не было конфликтов и сберечь наше поголовье и потомство, мы все-таки их пока держим отдельно. Імен у малюків поки немає. Співробітники біопарку чекають, поки новонароджені зміцніють. А от всі інші мешканці більш ніж доступні відвідувачам. І повірте, більшої радості, ніж погодувати тварину зі своїх рук, ні дорослому, ні дитині, придумати неможливо. Мне, например, нравится. Деток вот привела, внучек. Старшая, вот она помнит, я сказала, биопарк, она говорит, зоопарк. Я говорю, нет, биопарк, мы были в прошлом году. А, там, где ехать на маршрутке, и там такие красивые животные, я говорю, да. Ну, здесь ты видишь, как они живут. Вот, например, кенгуру, ты можешь вот сюда вот встать и посмотреть на них прямо изблизи, прям близко-близко. І прикольно. А ті, хто хоче ще ближче познайомитися зі світом дикої природи, можуть взяти участь в сафарі. І зробити це можна будь-який день. Адже біопарк відкритий для своїх відвідувачів щодня. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 4 червня в Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ, вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 18-20, вдень 25-27 градусів тепла.